Олександрії зловмисник 7 разів ударив свого знайомого ножем під час сварки. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Про чоловіка з важкими тілесними ушкодженнями до Олександрійського відділу поліції повідомили лікарі швидкої, які доставили потерпілого до лікарні. На місце пригоди відразу виїхала слідча оперативна група, які з'ясували, що двоє чоловіків розпивали спиртні напої. Згодом між ними виникла сварка, яка переросла у бійку. 31-річний господар домоволодіння, вхопивши ножа, наніс 7 ударів ножем, 7 поранень. Своєму товаришеві. Потерпілий після отриманих поранень був, очевидно, у шоковому стані, адже не кликав на допомогу, а рушив на автобусну зупинку. Там його стан помітили люди і викликали швидку. Чоловіка одразу доставили до реанімації міської лікарні. Потерпілим виявився 33-річний місцевий житель. З слів сусідів, характеризується він непозитивно, проте засудженим не був раніше. Судимості немає. Правоохоронцям вдалося швидко затримати зловмисника, 31-річного місцевого жителя. Ще й року не пройшло, як він звільнився із місць позбавлення волі. Там чоловік відбував 13 років покарання за вбивство. Його затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. За частиною 2 статті 15 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство» та пунктом 13 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. З місця злочину правоохоронці вилучили ніж зі слідами крові та направили його на дослідження. Слідство триває.